Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. 366 нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, минулої доби в регіоні найбільшу кількість інфікованих зафіксували в Кривому Розі – 176 та в Дніпрі – 102. В Україні за останню добу хворобу підтвердили у 10611 людей. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, в лікарнях з коронавірусом нині понад 28 тисяч українців. Найбільше хворих у столиці – Одеській, Київській, Львівській та Запорізькій областях. Загалом з початку пандемії інфікувалися майже 490 тисяч українців. Максим Степанов просить при перших симптомах звертатися до сімейних лікарів і не займатися самолікуванням. Що таке легкий перебіг захворювання? Це коли є невисока гарячка до 38 градусів, що добре контролюється прийомом знижуючих препаратів. Характеризується легкий перебіг ще нежиттю, сухим кашлем, без ознак дихальної недостатності. Що таке дихальна недостатність? Це коли є утруднення дихання, збільшення частоти дихальних рухів. Минулої доби COVID-19 забрав ще одне життя. В Дніпрі від хвороби помер завідуючий реанімацією для новонароджених лікарні імені Мечникова Борис Павленко. За словами колег, чоловік помер від ускладнень, викликаних коронавірусом. Лікарю було 58 років. Збільшать в півтора рази. На Дніпропетровщині для лікування хворих на ковід кількість ліжок наростять до 7,5 тисяч. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОДА Олександр Бондаренко. Нині в 25 медичних закладах регіону майже 4400 місць для недужих на коронавірус. Зараз вони заповнені на понад 50%. Це пацієнти як з підтвердженим діагнозом, так і з підозрою на ковід. В планах віддати ковідним хворим половину загального ліжкового фонду області. Тобто найближчим часом додадуть ще 3 тисячі ліжок. А субвенцію від МОЗ, яку регіон отримав 2 тижні тому, витратять на придбання кисневих концентраторів. Ці 60 мільйонів гривень підуть на всі госпітальні бази нашої області, і буде куплено 900-950 концентраторів вже до кінця цього місяця. Вони мають приїхати, ще буде певний час на їх встановлення. Одна з причин падіння гривні – пандемія. Про це кажуть у НАБУ. За сьогоднішнім курсом, який встановив Нацбанк, 1 долар вартує 28 гривень 11 копійок. Економісти кажуть, ситуація поки не критична і пояснюється тим, що з огляду на пандемію інвестори поки побоюються ризикувати своїми фінансами. Відтак скорочують видатки, а ті, хто не є резидентами України, і зовсім виходять з державних цінних паперів. Без математики нікуди. В 2021 році абітурієнти-медики вступатимуть по-новому. Тепер серед обов'язкових предметів для ЗНО – математика. Здаватимуть і українську мову, проте вже без літератури. Загалом вступна кампанія 2021 розпочнеться в липні. Так само, як і цього року, документи до вишів можна буде подавати дистанційно. Міністерство освіти, кажуть, намагатимуться підлаштовувати вступну кампанію під загальну ситуацію в Україні. Ковід приніс в наше життя абсолютно іншу реальність, і відповідно ми намагаємось все ж таки підлаштовуватись під ту ситуацію, яка є. Ми будемо намагатись все зробити для того, щоб вступна кампанія наступного року пройшла максимально якісно, максимально на найвищому професійному рівні. Але ще раз кажу, в залежності від того, яка буде ситуація з рівнем захворюваності, ми будемо вносити ті чи інші зміни, які буде потребувати час. Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. На Нікопольщині розпочалася реконструкція Олексіївського мосту, який обвалився ще в травні під вантажівкою. Наразі там встановлена понтонна переправа, якою автівки добираються з одного берега на інший. В службі автомобільних доріг області кажуть, реконструкцію мосту планують завершити до кінця 2020 року.
Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. На Нікопольщині реконструюють Олексіївський міст, який обвалився під фурою навесні. А поки що водії змушені їздити понтонною переправою. Пан Валерій каже, мало не щодня стоїть у черзі. Скаржиться, аби потрапити на інший бік, доводиться чекати щонайменше півгодини. Щодня переправою переїздить майже 3000 автівок. Невдобно, невдобно. Ремонтируєш його зараз, він же лопається цей понтонний. А зимою я не знаю, як вчитися взагалі. Довжина мосту понад 160 метрів. Під час реконструкції на ньому встановлять огорожу, проведуть освітлення та облаштують пішохідну зону. У нас було розроблено проєкт, потім проведена експертиза проєкту, проведена демонтаж старої конструкції. І облаштування, зараз пройшло облаштування опор. Зараз у нас омонолічування йде основи, і потім будуть встановлені опори, і зверху вже буде залізобетонні конструкції встановлюватися. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють майже 40 одиниць техніки та близько 100 працівників. Тут існує понтонная переправа, так скажем, понтонный мост, по которому нельзя перевозить тяжелые грузы. Сложность составляет то, что мы работаем на двух берегах. Чтобы работать на двух берегах одновременно или параллельно, то мы приходится перевозить технику тяжелую по другим альтернативним путям. Міст через річку Чортомлик обвалився наприкінці травня під час руху фури, вага якої значно перевищила допустиму норму. Фахівці кажуть, новий міст буде значно стійкішим. Реконструкція обійдеться у 488 мільйонів гривень. Гроші виділили з держбюджету. Роботи планують завершити вже цьогоріч. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вік живи, вік учись. В Дніпрі спільнота електротранспортників поповнилася новачками. 23 чоловіки і 2 жінки днями здали теоретичні і практичні іспити та отримали посвідчення водіїв тролейбуса. Для цього новоспеченим кермувальникам довелось навчатися протягом 5 місяців. Освоювати будову рухомого складу та основи його експлуатації. На черзі практичні заняття. 200 годин стажування із досвідченими колегами, після чого їх працевлаштують на комунальному підприємстві Дніпровського електротранспорту. Сьогодні пройшов випуск водителів групи тролейбуса. Це 25 чоловік. За этот год, можно сказать, мы подготовили 85 водителей. Это колоссальная величина. До этого года, мы готовили по 2-3 водителя там, в Одессе, в Харькове и других городах. Это были точные подготовки. Сейчас мы готовим массово. Навчання тривало 5 місяців. За цей період вони опанували такі предмети, як будова рухомого складу, основи його експлуатації, правила дорожнього руху, охорона праці, медичне забезпечення. Також учні пройшли виробниче навчання. Це практичне керування тролейбусом на навчальних маршрутах міста. У Дніпрі сталася масштабна автотроща. Є загиблі. Вночі на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової сталося ДТП, в якій зіткнулися одночасно 5 автівок. «Інфініті» рухалася на червоний сигнал світлофора. Водій на швидкості збив «Хонду». Машини відкинуло на перехрестя, де в той час на світлофорі стояли ще 3 автівки. Їх також пошкоджено. Під час зіткнення на місці загинула 32-річна пасажирка «Хонди». Водій цієї ж машини в тяжкому стані в лікарні імені Мечникова. Разом з ним ушпитали 21-річного водія «Інфініті». Чоловіка, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинула жінка, сьогодні затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. І сьогодні йому буде вручено письмове повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченої частиною 2 286 статті Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція другої частини цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Нарешті завершили. В Кам'янському відремонтували єдине в місті онкологічне відділення, що в лікарні номер 9. Новенька операційна, маніпуляційні та палати – все розраховане на майже півсотні пацієнтів. Про нові можливості онковідділення більше знає наша Вікторія Вахрушина.
У лікарні номер 9 Кам'янського оновили онкологічне відділення. На капітальний ремонт тут чекали понад 30 років. Медики кажуть, тепер мають комфортні умови і для пацієнтів, і для персоналу. За рік в відділенні знаходиться більше 1700 хворих, робиться більше 350 операцій різного профілю. Оказывается, и ургентная, и плановая помощь пациентам из Днепродзержинска и окружающих районов, в принципе, по всем разделам онкологической патологии, которые на сегодняшний день существуют. В онковідділенні відремонтували палати, тепер тут розміщуватимуть по 4 пацієнти. А ще оновили коридори, санвузли та придбали меблі. Реконструювали також і маніпуляційні кімнати. Все зробили менш ніж за 2 місяці. Підрядники кажуть, врахували і побажання пацієнтів. Замінили сантехніку. Сделали манипуляционные все, которые были просто в удручающем состоянии. Туалеты расширили, поставили водонагреватели, поставили душевые кабинки. То есть все для удобства. И самое главное, постарались поиграть немножко с цветами, сделать их более теплыми. Онковідділення вже працює. Перші пацієнти задоволені новими умовами. Відділення хороше, хороший ремонт. Дуже хороше відношення врачів. В міськраді Кам'янського розповідають, за останні 1,5 роки коштом міського бюджету відремонтували 9 відділень в різних лікарнях. Ще 3 відділення зараз знаходяться в капітальному ремонті. Ближайші пару років ми плануємо капітально відремонтувати відділення всіх лікарень нашого міста. В 9-й лікарні планують також зробити капремонт 6-го поверху. А наразі державним коштом оновлюють 1-й поверх хірургічного корпусу. Тут планують облаштувати сучасне приймальне відділення та придбати медичне обладнання для лікування пацієнтів. В місті Кам'янському це 2 лікарні – лікарня скорої медичної допомоги і 9-я лікарня, знаходяться в цьому проєкті. 9-я лікарня отримає максимальний пакет обладнання, який необхідний для оказання інтенсивної допомоги, ургентної допомоги. Тому тут проводиться ремонт, буде поставлено нове діагностичне обладнання. Капітальні роботи тільки стартували. Все завершити планують наступного року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Схожі на великий гарбуз. Американське космічне агентство НАСА виявило 2 галактики незвичайної форми в процесі зіштовхування. Великі кола нагадують очі, наповнені зірками, а своєрідна усмішка – це палаючі червоні карлики. Крім того, в кожній галактиці є надмасивна чорна діра. За даними НАСА, всі великі об'єкти знаходяться навколо цих чорних дір, а помаранчевий відтінок утворений стисненим газом в результаті зіткнення галактик. Зображення було отримано за допомогою космічного телескопа «Хаббл», а самі галактики знаходяться на відстані 120 мільйонів світлових років від Землі. Астрономи запевняють, одного разу вони зіллються й утворять яскраву спіральну галактику з діаметром набагато більшим, ніж у Чумацького шляху. А ми бажаємо, щоб на вашому небі було якнайбільше яскравих зірок. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим! До зустрічі в наступному ефірі!